Одна з найпопулярніших галузей в Україні агропромисловість. Однак, за словами експертів, і тут нам є куди рости. Виробництво зернобубових культур має запит на світовий експорт. Проте, як свідчить статистика, в нашій державі, попри великий потенціал, цей напрямок розвивається мало. До 2000 року ще більш-менш таке невелике так, йшло зниження цих посівних площ виробництва з 2000 року. Просто гуг все впало і лягло. І ось до 2015 року, до 2016 року, скажімо так, лежить. Однак, завдяки своїй поживності, зернобобові мають попит у світі. Зокрема, в Канаду, з якої Україна влітку підписала угоду про зону вільної торгівлі, є перспективи постачати люцерну. В Індії ж фахівці пропонують експортувати горох, який є відомим замінником тваринного білка. А так звані горохові ізолятори ноу-хау для здорового харчування. Всі напої зараз побудовані якраз на оцьому концепті, в принципі, є. Зараз 4-5 країн, які слідують. Це Америка на першому місці. Канада є трошки італійський досвід, які науково працюють в цьому. Урядовці також вважають, зернобобову галузь потрібно розвивати і свою підтримку в наступному році вони зосередять на малих та середніх виробниках. Представники профільного відомства додають, вони зацікавлені допомагати тим, хто інвестує в технологію та розвиток, бо бобові культури можуть зайняти нішеве місце у вітчизняному експорті.